Наша наступна гостя є ландшафтною дизайнеркою, і останні роки вона займається озелененням нашого міста. Я дуже рада вам представити нашу гостю наступну. Це Тетяна Демченко. І я знаю, Танечка, що ви не лише займаєтесь озелененням, а іще і створюєте такий ландшафт, який допоможе птахам знайти свої будиночки, свої гніздечка. Так. Тому ось таку роботу ви робите в нашому місті, і я вам за це вдячна. Я так думаю, що багато ще мешканців нашого міста теж могли би вам подякувати. І одразу хочеться поговорити про те, що ж потрібно нам для того, щоб і зелені насадження були в нашому місті, щоб наше місто сяяло від того, що у нас є свіже повітря, ну і щоб пташкам було місце. Дякую за запрошення. Так, справді, я вже декілька років займаюся і пташками, і ландшафтним дизайном. І зараз нещодавно спробувала об'єднати ці два захоплення, і вже є досвід певний, як поєднувати рослини в ландшафті і в озелененні міста, і в парках навіть, і в житлових зонах. Таким чином, щоб це було корисно не тільки людям, не тільки красиво, але і приваблювало пташок. Ну, насамперед, дрібних пташок. І ця ідея дуже сподобалася людям. Я пам'ятаю, у 18-му році, як до вас приходила, ще тільки на стадії там, розробки, ідеї. І зараз вже не тільки в нашому місті, але й в інших містах нашої країни консультуються з приводу того, як це зробити. І підхоплюють, як це... підхопили так, цю ідею. Танечка, пригощайтесь, беріть фреш і можна пригощатись. Так? А поки ви будете ласувати, я хочу сказати про те, що добре, що не лише у нашому місті, а і в інших містах України є зараз такі зелені насадження, вони консультуються з вами, розуміють, що це все необхідно, бо жити в заасфальтованому місті вже набридло всім, нам хочеться свіжості. Що потрібно для того, щоб змінити стереотипи, змінити погляд і бачення усіх міст України? Ми знаємо, що є у нас зеленіші міста, є справді такі осередки, на які потрібно звертати увагу, дивитися і повторювати, а є ті міста, які вже просто закопалися у сірості і немає чим дихати. Так, справді, є така тенденція, що через щільну забудову все більше і більше зелених зон скорочується, але одночасно люди починають розуміти, наскільки важливо озеленення, наскільки важливо мати квіти, і дерева, і декоративні, і чагарники, не тільки плодові рослини, як раніше там садили на дачах, але оця культура, вона потрохи набуває обертів, і все більше навіть у нашому місті різних ОСББ дзвонять, консультуються, які рослини ви порадите саме для пташок. Я була дуже приємно здивована, що люди почали не тільки раніше там парковки, вже вони не хочуть ні парковок, вже у них все менше і менше. Супермаркети, ну що будували останнім часом, ми всі бачили, що вирубували зелені насадження для того, щоб заасфальтувати і поставити парковку. Так? Ну, насправді можна це робити, але для чого вирубувати дерева? Можна ж якось це все зорієнтувати і зробити так, щоб було і зручно, і було чим дихати. Так, це дуже, мені це дуже до серця, що люди все більше консультуються, дзвонять, запитують, які дерева ви порекомендуєте, а що для тіні, а що для пташок, а що там якісь новинки європейських стилів. Це неймовірно. Тань, ну от ми зараз і почнемо з тих питань. Тоді розкажіть, які дерева можна висаджувати. Ми знаємо, що вони довго ростуть. І для того, щоб повноцінне дерево вже було, щоб воно виросло, йому потрібно 20 років, так? Так. Але ж хочеться швидше. Чи є такі кущі, можливо, якісь дерева, які можна швидко виростити? Що ви порекомендуєте для промислових зон? Що можна в місті? Ну, тобто, давайте все по порядку і почнемо саме по порядку. Насамперед, дерева – це фотосинтез, це кисень і це тінь. Це те, що нам потрібно найбільше.
для цього використовують як і озеленені вулиць, так і для присадибного. Це дерева найбільш наші класичні, це клен, липа, і останнім часом платан і катальпа. Це посухостійка, швидко ростучі культури, які дають максимум приросту річного і швидко набувають форми, дають затінок. Але до них є певні вже доповнюючі породи. Це от горобина, також середній рівень. Можна зробити її низенькою, так? Можна гарно оформити в європейському стилі вже. Так, і це от, якщо це вже присадибна ділянка або там зелена зона біля житлових багатоквартирних будинків, там вже висаджуються якісь цвітучі дерева, квітучі, ті ж там катальпи, горобини, там вони бувають і європейські, і скандинавські з різними кольоровими. Але, наприклад, зараз відходять від посадки берези, від посадки верби, тому що в нас клімат все ж таки трохи змінюється і більш посухостійкі породи витривали, а оці от більш вологолюблі вже. Дуже багато тополь старих таких, коли вони починають цвісти, то люди починають зразу говорити про те, що їх багато, що вони забруднюють там довкілля, що дуже важко дихати, не можна сказати, що вони викликають алергію, бо вони лише переносять пилок, ми теж це знаємо, але все ж ось такі тополі, вже старі тополі, вони в нашому місті є, їх багато, особливо в тих районах, які були забудовані вже давно. Ну так, так. Чи зараз висаджують тополі? Як взагалі з тополем? Тополі, я знаю, що є в декільких розсадниках, саме вирощують тополі для створення санітарних зон, там певних, та біля промислових, але вирощують саме ті види сорта тополі, які не мають пуху. Тобто тополь Сімоні, тополь Белинський, да, є певні сорти, які не пухові. Тобто, ну, їх можна висаджувати. А, ну, звісно, що ці наші пухові тополя чорна, тополя біла, вони, ну, вже як-то зняті з производства. Їх мало тепер. Їх не вирощують взагалі, не продають. Але люди, я бачу, інколи там хто ще не знає, да, це ж приходить з досвідом все це, викопують маленькі саджанці і десь собі розсаджують тополі. Десь по дворах, то це не треба робити. Тетяно, скажіть, от якщо, наприклад, вже заасфальтована ділянка, і ми розуміємо, що там не хотіли люди висаджувати дерева, хотіли, щоб ця ділянка такою була, чи можна зробити там, можливо, якусь виямку для того, щоб посадити дерева? Чи будуть вони добре рости, прийматися, і чи можна таким чином це робити? Ну, взагалі, це дуже складне питання. Якщо це вже заасфальтована територія, то там певний іде шар, там щебня, гравій, відсів і інше, тобто там, щоб посадити дерева, це потрібно, ну, величезну роботу провести. І не завжди це можливо. Зазвичай в таких місцях використовують контейнерні насадження, тобто беруть великий об'єм, там, контейнер, якийсь ящик, не ящик, ну щось таке от з товстими стінами, є і промислового випуску, є там і народні умільці самі роблять, і в них садять дерева, які мають невелику кореневу систему, і так от вони, в принципі, от я знаю, що в нашому городі ні, а от в Чернігові так, от таким от чином цілу алею, яка була там прокладена комунікації, заасфальтована, тобто там технічної можливості не можна було вже садити, але зробили таку от алейну посадку із контейнерних рослин. Я знаю, що в Європі дуже часто теж роблять, висаджують таким чином дерева, висаджують кущі, дуже гарні квіти, і люди милуються цим всім, і таким чином можна вирішити заасфальтоване питання. Тобто, якщо вже ми бачимо, що місто у нас засаджене, забудоване повністю, то можна зробити таким чином. Чи були у вас пропозиції до керівництва міста, щоб можна було все це владнати, зробити? І наше керівництво міста, я бачу, настільки ще зараз комплексно вирішує проблему озеленення, наприклад, оця наша площа біля церкви, вулиця Троїцька, скільки вони там, вже було заасфальтовано, вже було все винищено, але от знайшли таку от можливість, так що
поки що не зверталися з приводу контейнерного, але величезні обсяги робіт вони проводять, і наші вулиці преобразовуються. Будуть дерева на наших вулицях, будуть, так? Будуть, так. Це видно. Тань, чи будуть пташки прилітати до таких контейнерних дерев, до кущів, до квітів? Пташки, вони настільки у нас вже адаптовані до нашого міста, це насамперед дивує. А потім я починаю спостерігати за ними, як вони адаптуються до будь-яких умов, які в місті. Але чим більше, наприклад, та ж набережна засаджується, от зараз вже акція була восени була і навесні була з нашими волонтерами, засаджували майже таку порожню ділянку від нашого ресторану «Поплавок» і до речпорту. Там було взагалі не було пташок. Ну, там майже якась там ворона чи горобець, але там посадили декілька десятків кленів, горобину скандинавську, посадили шовковицю, шовковицю плакучої форми. Шовковицю посадять і пташки вже птахи, там вже плиска, трясогузка, там вже там синиця так і велика, звичайно, і блакитна синиця, там вже якийсь дріст вже бігав біля тої горобини, то дерева приваблюють пташок, це факт. Так. А Соборна площа, от саме те місце, ми знаємо, що раніше там було дуже багато бузку. Такі от були кущі, і вони були повністю висаджені там по кругу. І ми знаємо, що там дуже багато було сойок, і горобці там були, так, і ворони. Дуже багато було пташок. Зараз їх стало вже менше. От сойок я там давно вже не бачила. Після того, як вирубали кущі, то все, ці пташки кудись перелетіли. Це взагалі так не дуже хочеться, щоб так було. Це погано. Насправді, чи можна якось замінити? Якщо вирубаються одні кущі, то чи можна садити інші? І ось це питання, воно повинно бути завжди на слуху, і люди повинні розуміти, що треба врегульовувати. Якщо ви щось одне вирубили, то посадіть щось інше. Так? Ну, це я так, мені так здається. Ну, от, чи ви підтримуєте мене? Підтримую цілком, абсолютно згодна. Більше того, саме в чагарниках це найсприятливіше таке середовище для гніздування птахів. Дрібних пташок, вони, ну, сойки, мабуть, в бузку просто гуляли, але там співочі птахи живуть в чагарниках. Всі дрібні, там, от чижики, щегли, славки оці маленькі, там, кропів'янки, вони всі будують гніздечка, саме от в розгалудженнях чагарників на таких щільних, густих розгалудженнях чагарникових гілок. І тому, от, щодо чагарників, то бажано саджати і в зелених зонах міста, і в парках, і навіть там на присадибних ділянках. Це ж бузок, жасмін чубушник, спірея сама тут невіста. Ну, але найбільше це ягодні. Ягодні чагарники, ті ж самі там бузина, всі смородина, чорна, біла, червона, це все приваблює пташок, і воно і корисно для нас, і воно корисно для птахів. Але чомусь не прийнято в місті висаджувати такі кущі, і чомусь такі ягідні кущі не висаджуються, висаджуються просто декоративні. Так. А як ви думаєте, чи було б добре, чи це можна зробити? В 90-х роках по всім паркам було дано таке розпорядження повирубувати кущі, бо в той час панувало таке безвладдя, і багато було таких випадків злочинності. І це централізовано було прийнято рішення, вирубали майже всі чагарники по всіх парках, скверах і таких місцях відпочинка населення. Але часи змінилися, слава Богу, у нас і рівень нашого населення зростає, і є у нас вже і варта, яка присмотрює за нашими парками. Тому поступово повертається ця система, коли в зелених насадженнях, в зелених зонах міста класична трьохрівнева схема, тобто дерева вищого порядку нашого, дерева середньої
частини і чагарники. Це, ну, навіть, там, трава, газон, квіти, багаторічні квіти. Тобто я спілкуюся з озеленювачем нашого міста, з, там, з департаментом парків, з Зеленбудом. І проекти реконструкції вже включають тоді, я бачу, як це робиться, тобто і чагарники, і невеликі рослини, і дерева там середнього ярусу, і, ну, великі, як це завжди було. Тому є надія, що незабаром вже будуть у нас. Дуже хочеться такі... вже дочекатися, да, щоб, да, так було гарно. І насправді ми знаємо, що є такі у нас парки, де більш-менш добре. От, за приклад, можна взяти там Зелений Гай, наприклад. Так, це ті частинки нашого міста, де приємно відпочити, де можна побачити усе, і дуже гарно все це зроблено. І є такі місця, де є запустіння. Ще не дійшли руки, мабуть, я не знаю. Немає там ще такого озеленення, про яке хотілося би говорити, яке хотілося би мати і виходити гуляти туди із дітьми. Тань, як ви думаєте, чи це можливо і як швидко це можна зробити? На ваш погляд, і у вас є великий досвід. В мене є досвід, в мене є знайомі, і що я вам скажу? Буквально там 2-3 роки назад тому було створено департамент парків і почали розбиратися з тим, кому належать які зелені зони. І стикнулася з тим, що на багато парків, скверів і зелених зон, тут внутрі квартальних міста, немає взагалі документів. Але якщо немає документів, немає там баланса утримувача і немає з кого спитати. Ну, власне, і зараз так. Оця, слава Богу, що в нашої влади дійшли руки до того, щоб це все доводити до порядку. І майже кожне рішення нашої міськради – знайти балансоутримувача, передати на баланс, передати. Тобто, поки не буде вся документальна база зібрана, неможливо фізично зробити щось. Це все там, ну, складна система. Тобто, і спочатку назначити хозяїна, потім проєкта, потім знайти на це кошти, потім знайти, хто це буде все робити, потім знайти, хто за цим всім буде доглядати, і лише те, тоді вже буде гарно все. Тоді будемо бачити, але вже це так, все мати вже... змогу ходити так і милуватися усією красою. Ну, ну, все вже почалася, робота почалася. Слава Богу, що ми вже до цього дійшли. І потихоньку я вже бачу, там щось роблять, там щось роблять, там вже трошки там починають приводити до ладу, то, ну, поступово. Ну, вам теж доводиться висаджувати багато рослин різних по місту. І так дуже радіє душа, коли бачиш, настільки гарні квіти починають квітнути в різних частинках нашого міста. Я вам бажаю успіху, бажаю, щоб все здійснилося, усі ваші проекти, задумки, які ви для себе і для інших людей робите, щоб все це вам вдалося. Ну, що ж, я бажаю вам гарних вихідних. Зустрінемось вже в понеділок о 13:30. До побачення. Oh,